Сьогодні червень сповнений зустрічей на вищому рівні. Буду говорити з нашим гостем. Це Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. От про згуртованість одразу хочеться поговорити. Я вас вітаю. Мої вітання теж. Зеленський, Байден взагалі стартував це літо таке насичене на такі політичні зустрічі, дипломатичні на найвищому рівні. Дві зустрічі протягом десь тижня у Зеленського і Байдена. Це зараз у Франції, от завтра, і через тиждень на Великій Сімці в Італії. Одразу хочеться сказати, вочевидь, от мені цікаво, чи буде підіймати наш президент питання щодо саміту глобального, і чи може він взагалі переконати Байдена, знайти слова, аргументи, щоб він все ж таки взяв участь у саміті? Після того, як Сполучені Штати вже чітко зазначили, хто поїде, а саме віце-президентка і пан Саліван, радник профільний Білого Дому, то зрозуміло, що зміна, скоріш за все, не відбудеться. Зміна була би вкрай екстраординарним випадком. Звісно, залишається для цього якась доля відсотка, і це може відбутися, але розраховувати на це не варто було б. І це не питання знайти правильні слова. Все ж таки такі речі визначаються заздалегідь, і графіки узгоджуються, і планування відбувається згідно з цим. Це не просто поміняти заклад, якому ти сьогодні пішов поїсти, або визначити, що ти сьогодні прочитаєш. Графік президентів – це дещо інша історія, значно складніша. Але значущість, це політичний удар. Наскільки це політичний удар по статусності цього саміту, відсутність Байдена? Якби саміт з самого початку позиціонувався саме як статусний саміт, на якому ключовою віхою є забезпечення статусності, то так, було б ударом. Наразі це неприємно. Це, звісно, знижує статусність, але при цьому це не є якимось ударом по самому саміту, чи це знизить його вагомість. Тому що ключова ставка була зроблена на кількість, на репрезентацію глобального півдня, перш за все. І додана вартість саміту не в тому, що зустрічаються лідери G7 або лідери ключових економік світу, ключові воєнні сили світу, ядерні держави тощо. А саме в тому, що зустрічається більша частина світу, і цей саміт таким чином має мати репрезентативність і легітимність говорити від імені світу, а не тільки від найрозвинутіших або найсильніших, найекономічно міцніших і потужніших держав. Тому в цьому розрізі неучасть Байдена, вона як закриває одні двері, так і відкриває інші. Які? Тепер для російської пропаганди, для цілої низки країн глобального півдня складніше сказати, що дивіться, це американські маріонетки, і це Америка зібрала всіх під свою дудку плясати, тому що це монополярний світ. Ні, навіть Байден туди не їде. Тобто але він дистанціювався і цим нам підіграє, можна так сказати? З одного сказати? Боку, статус знизився. Якби був би Сі Цзіньпін, наприклад, погодився, або якби Моді погодився бути, або хтось інший, то, звісно, неучасть Байдена створила би асиметрію. Але оскільки на даному етапі було взято ставку саме не на те, щоб там 40 країн забезпечити, але на високому рівні, а ставка на те, щоб забезпечити 100 плюс країн і міжнародних організацій, не дивлячись на різний рівень, то зрозуміло, що в такій солянці різнорівневі Байден виглядав би доволі неорганічно для своєї аудиторії, а в нього зараз виборча кампанія, і не забуваємо про це. Тоді говоримо про Францію, те, що завтра планується. От мені цікаво, чи можливо взагалі, моя колега сказала, що буде зустріч Байдена-Зеленського, Байдена-Макрона. А як ви думаєте, можливий такий неформальний саміт всіх трьох? Ну, безумовно, вони будуть спілкуватися. І я думаю, що було би дивно уявити собі, що зустрінуться всі окремо в різних кімнатах по двоє, а троє в жодній кімнаті не зійдуться. Зрозуміло, що буде і спільна зустріч. Як це може зіграти? Адвокатом може виступити Макрон, враховуючи ті заяви, які він останнім часом робить, і ту заяву, яку зробив Джо Байден про своє небачення України в НАТО? Ну, з приводу заяви пана Байдена, багато хто зламав вже собі голову над тим, що це було. І симпатики скажуть, що це геній політичного таланту і досвід дається в знаки так сформулювати, щоб всі про це говорили, і ніхто не міг зрозуміти, що саме було сказано. Кожен може проінтерпретувати це, власне, як він хоче. Але опоненти Байдена, певно, що скажуть, що все ж таки це не генія, це деменція. Але хто з них правий в цьому випадку, і чи це було спеціально чи не спеціально сформулювано таким чином, я точно не візьмуся судити. Ключове тут, що Байден надіслав інший меседж, не цей.
не з приводу того, що Україна не буде в НАТО. Якраз от цього я там не почув як такого. Він сказав в минулому часі, що я був проти участі України в НАТО, а зараз вони синхронізуються, вони майже НАТО, але при цьому не дав ясності з приводу завтра. Він не сказав нічого, або ми зараз не беремо, або не будемо брати. Він залишив ікс. Але інше питання. Так, як він це сформулював, він дав чітке розуміння, що зараз не буде запрошення на саміті в Вашингтоні. І я думаю, що заради цього взагалі ця теза формулювалася. Щоб не повторилося кейсу з а-ля саміт в Вільнюсі, коли Україна до останнього моменту підіймала ставку і не знімала з порядку денного можливе наше запрошення. І зрештою це призвело до напруження нас з партнерами. А Байдена зараз вибори, а це можуть використати його опоненти як акт нерішучості. Йому потрібно було зняти це питання і зазначити, що запрошення зараз не буде. Крапка. І таким чином не давати цей аргумент його опонентам, щоб українська критика і підтискання не було використано як внутрішньополітичний фактор. А з приводу самого НАТО, ну, нам же очевидно, що найближчим часом нам воно не світить, ніхто воювати за нас не збирається. Чому, наприклад, якщо військових інструкторів, я знаю, ви скептично ставитеся до ініціативи Макрона відправитись в Україну військових інструкторів? До речі, чому? Тому що наявність натовських все ж таки військових, і якщо по них поцілять російські ракети, а вони ж не розрізняються, і стріляють і по Західній Україні, то це вже прецедент. Розв'язує руки НАТО. Я скепсисом ставлюся до іншого. Я скепсисом ставлюся до того, що Захід буде готовий надіслати в Україну війська, щоб воювати з нами. А інструкторів, я думаю, що ми найближчим часом побачимо французьких. Завтра, і не я так розумію, буде французьких. План озвучений? Дуже вирогідно. Він доузгоджується. Але чи це буде план вже по веденню інструкторів? Чи це буде унаочнення пізніше того, що вони вже введені, а завтра буде загальні слова сказані? Чи це, можливо, взагалі завтра буде план, в якому випадку і коли, якщо буде потрібно, будуть введені? Я думаю, що це ще на порядку денному, і, власне, це буде обговорюватись із Байденом в тому числі. Тому що зараз відбувається перетік рішучості з Європи в Сполучені Штати. І півроку, на які Штати випали, фактично створили ситуацію, коли Російська Федерація набралася більшої наглості, нахабства, і їх ілюзія стосовно того, що вони можуть воєнним шляхом перемогти і додавити цьогоріч ситуацію, саме на полі бою, вона набрала сили, ця ілюзія. Європі прийшлося брати більше відповідальність на себе за забезпечення європейської безпеки, зокрема за підтримку України, бо Штати випали на півроку. І от Штати, коли повернулися, вони отримали ситуацію з Росією, яка перейняла ініціативу внаслідок цього, і з Європою, яка більш рішуча. І ми бачимо, як Макрон, північні країни, мають нові скандинавські, балтійські країни, Британія, центральноєвропейські країни, власне, на сьогоднішній день підтискають Байдена, і, зокрема, їх зусиллями було досягнуто, в тому числі, те, що Сполучені Штати дали дозвіл бити по російській території. І Байден сьогодні... У деяких частині прикордоння. І сьогодні це Байден дуже поточнив дуже важливу річ. Ми не даємо дозволу бити далі, ніж 200 миль, 300 кілометрів. Тобто, якщо ми згадаємо, яке озброєння в нас є, яке б'є до 300 кілометрів, то це включає атакамси на 160 і на 300 кілометрів. Те, що ним, можливо, ще не дали дозвіл бити, але зазначає, що на 300 кілометрів, то це говорить або про те, що таки ця зброя на порядку денному і в певний момент може бути дозвіл для ударів, або те, що F-16, які найдуть в Україну, будуть укомплектовані ракетами, які здатні долати таку відстань і бити по цілях на території Росії. Бо іншого типу озброєння, яке би могло дотягуватись на таку відстань, немає. Ну і окремо зазначив, що, звісно, не по столиці заборонено бити, і по Кремлю, власне, вони не будуть бити. Ну, це вже політична риторика. Цими 300 кілометрами вони обмежують просто фактично удари по військових об'єктах. Тобто можна бити по піхоті. Байдена сьогодні, я вже бачила, критикують в Сполучених Штатах саме тому, що, ну, яка може бути вибірковість, або Майкл Джонсон, його опоненти, спікер. Так, використовують цю платформу і стають на бік України. То можуть вони розширити? Щось магічне є в прізвищі Джонсон. Так, є. І навіть за океаном прізвище все-таки виправило. Як то кажуть, горбатого могила виправить, а в цьому випадку прізвище виправляють. І зараз вже ми бачимо, що Джонсон стає все більше і більше на позиції рішучості. Але, повертаючись від жартів до реальності, там критика йде за мікроменеджмент. І я думаю, саме через це з'явилася теза про 300 кілометрів. 200 миль – це приблизно 320 кілометрів, щоб ніхто тут не сказав. Тут дуже знадобились Тауруси від Шольца.
І гріпи не від Швеції. Тут це складніше набагато, тому що по Таурусах це питання дуже болюче для німецької еліти. Це найпотужніша зброя, яку вони мають, і вона в них штучна, власне. І надати її для Шольца – це, власне, не залишити нічого більше, що ще залишається, чого він ще не зробив. І це може бути використано опонентами правими у випадку, якщо кудись прилетить щось, що не сподобається. А ми ж розуміємо, для чого потрібні Таурси. У Таурусів є тільки одна ціль, і тієї кількості Таурусів, які може бути надані. Це Керченський міст. І в Німеччині це розуміють, і ми це розуміємо. А в Німеччині чудово змоделювали, що якщо Таурусом буде вдарено по Керченському мосту, то припускаю, що це матиме серйозний електоральний резонанс в частині правих сил. А в них виборчі процеси дуже складні, і зараз в цілому правий розворот в Європі. Тому отримати Тауруси, яких всього нам там дадуть десяток максимум, бо їх просто більше нема, але при цьому ми втратимо всю ту підтримку Німеччини, яка існує, через те, що там внутрішня політична криза буде, ну, мабуть, для нас не найкращий був би варіант. По Гріпенам там технічна складова. По обслуговуванню Гріпенів потрібно спеціалістів окремо, вони інша платформа, ніж але вони простіші, ніж F-16 в експлуатації. Абсолютно вірно. І тут до останнього моменту Гріпени використовувались як важіль тиску на Сполучені Штати і на партнерів з тим, щоб нам надали F-16. І шведи це чудово розуміли. І, власне, і зараз вони не зняли питання Гріпенів, але вони його поставили на паузу на прохання партнерів, які надають F-16. Тому з самого початку розуміли, що для України готувати інфраструктуру, спеціалістів, пілотів, абсолютно все від початку до кінця для двох різних платформ. Ми вже на початку війни мали справу за парком озброєння, так званим, коли в нас самохідні артилерійські установки, коли в нас різні типи артилерії, танків, тощо абсолютно різні, і це створює купу логістичних проблем. А з літаками тут ще набагато складніше, це дуже, дуже деталізована і дуже високотехнологічна техніка. Тим паче, що надають літаки не найостанніші. Слава Богу, навіть по F-16 нам надають достатньо хороші модернізації, достатньо нові платформи. Але повернемося до, власне, ситуації зараз з зустрічю Байдена-Макрона. Я думаю, що саме якраз рамки рішучості, те, в чому готові підтримувати, як, і які можуть бути контрміри на російські ескалативні кроки, саме це буде порядком денним за закритими дверима. Тому що Макрон взяв на себе лідерство безпеку в Європі. І, власне, те, над чим працює зараз французька еліта і Макрон, тому що він є неодноосібною фігурою, це не тим, щоб Париж перетворити в безпекову столицю Європейського Союзу. Власне, бути першими серед рівних. Німеччина залишає за собою лідерство економічне, політичне. І Берлін, будучи економічною столицею, довгі роки конвертував це в політичні впливи. І курс був високий. Хто кредитує, той, власне, і замовляє музику, той і є першою скрипкою в політичних впливах. Але наразі в передвоєнній Європі, як висловився один з міністрів британських, а не в повоєнній Європі, зараз вже курс конвертації економіки в політику, він менший, ніж безпеки в політику. Якщо ти здатен захистити себе і захистити інших, то це вже тобі дає більше політичні можливості. А у Франції є армія, яка воююча, в якої є ціла низка контингентів в африканському континенті, де вони воюють і гинуть, про що нагадав Макрон. У них є оборонна промисловість, в них є ядерна зброя, чого немає в жодної іншої держави Європейського Союзу, і в них є постійне членство в Радбезі ООН, чого немає в жодної іншої країни Європейського Союзу. І таким чином Макрон намагається відігравати роль лідера. І тому, коли перші заяви ще з'явилися достатньо рішучі від Макрона, я одразу неодноразово підкреслював, не треба до цього ставитися зі скепсисом і з посмішками. Це, знаєте, якщо повертатися в історію, то ці дві країни, Китай, Сполучені Штати Америки, ну це моя думка, вони так між собою такою холодною війною, так вони просто в той час Європа може згадати, а ми були вже лідерами глобальними. Абсолютно вірно. І Франція про це говорить неприкрито. Виступ Макрона в Сорбоні, а хто розуміє значення Сорбони для еліти і естеблішменту політичного Франції, тобто для їх на національному рівні, то вони розуміють, що там слова просто так не кидаються, і це дуже символічне значення має. А там Макрон, власне, про це говорив, про лідерство Європи, про повернення собі геополітичної ролі. І зустріч з Байденом зараз, це і з президентом Зеленським, це, зокрема, момент узгодження того, де Франція буде робити рішучі кроки, як на це реагуватимуть Штати, де в них є побажання, де навпаки, в чому скоординуються дані, де перетікання відбудеться і середнє по палаті, де ні.
Важливий для нас момент, що Європа перебрала на себе лідерство, власне. І ми бачимо вже по багатьох напрямках, як Європа виступає тим, хто штовхає. І на момент виборів в Сполучених Штатах це для нас другий важливий елемент стабільності. Бо першим був важливим елементом – це прийняття бюджету в Сполучених Штатах оборонного до кінця року – 61 мільярд. І от ці два елементи, вони вже ламають плани Росії. Бо чого би їм не вдавалося зараз досягнути на полі бою, для них вже програма «Максимум» провалилася. Навіть програма «Середня», скажімо, прийнятна для них, вже йде під откос. І не факт, що їм вдасться досягнути навіть програми «Мінімум». Зокрема, з ударами по території Росії, тепер для них питання активізації фронту в Сумській області, в інших точках, де на сьогоднішній день лінія кордону не є лінією фронту, а лише потенційно, для них тепер воно пов'язане не тільки з розширенням фронту, бо ми розуміємо, у нас є проблеми і з людським потенціалом, і з технічним потенціалом для того, щоб тягнути широку лінію фронту. І вони хочуть її розширювати. Але тепер для них ця можливість врівноважується ризиками від того, що вона буде розширюватися вглиб. Путін хотів санітарну зону на території України. Буферну. Він тепер утримує буферну зону всередині Російської Федерації. Перервемося на коротку інформацію. Україна потребує підтримки з боку азійських країн, політичну та гуманітарну. Про це раніше заявив Володимир Зеленський. Саме цьому присвятили турне українського президента азійським регіоном, що відбулося днями. Під час візиту в Сінгапур Зеленський, зокрема, взяв участь в конференції «Діалог Шангрі-Ла», основному майданчику для безпекових тем в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. В прес-службі президента зазначили, мета поїздки на Схід – достукатися до цієї частини світу. Мовляв, Азія має підтримувати завершення війни в Україні, а лідери країн регіону – взяти участь у глобальному саміті миру в Швейцарії. Водночас Зеленський наголосив, Україна ніколи не вимагала від держав регіону надання військової допомоги. Перед тим, як поговорити про Азію, а зокрема от про Філіппіни, які підтримують Україну, які братимуть участь у глобальному саміті миру. Філіппіни – це така країна, союзник Сполучених Штатів Америки, в такому регіоні напруженому, тим більше зараз ситуація загострюється з Китаєм. І от як цікаво можна побудувати Україні з Філіппінами стосунки – і тут мені от теж цікаво те, що є поза альянсом партнери у Сполучених Штатів Америки. І Джо Байден, коли анонсував підписання безпекових угод на G7, він сказав, що це будуть гарантії, подібні до тих, які ми маємо з Японією, Південною Кореєю, а отже, і, можливо, з Філіппінами. Головна інтрига в тому, чи договір про співпрацю безпекову зі Сполученими Штатами, він буде типовим, який був підписаний із іншими країнами, і ґрунтуватися на типовому договорі в рамках G7, чи він відійде від цього, і він буде більше нагадувати договір з Японією, або з Ізраїлем, або з іншими країнами, які, власне, є союзниками поза НАТО. Чи де-факто, чи де-юре, використовуючи цей статус. Бо є формалізована його частина, а є, власне, договір, який може наблизитись до цього, навіть не називаючись договором про статус союзника поза НАТО. Я не певен, що Сполучені Штати готові зараз нас називати союзником, тому що це несе за собою цілу низку ризиків і додаткових викликів. Але стратегічний партнер, в який може бути вшито частину елементів союзництва, це цілком реалістична річ. І я думаю, що, власне, розмова з закритими дверима тепер вже з Байденом, якщо говорити окремо, зараз якраз буде тривати навколо цього. Бо для нас на тлі Вашингтонського саміту вкрай важливо отримати щось на замін запрошенню в НАТО, що може і Байден запропонувати своєму суспільству як сильний крок рішучого лідера, і що може президент Зеленський запропонувати українському суспільству як серйозний результат дипломатичної активності на американському напрямку. Їм обоїм потрібна зараз сильна заява і сильний крок, який вони можуть продемонструвати власним суспільством. І якраз такий договір, який би вийшов би за рамки тих, які є з Францією, з Британією, тощо, по своїй суті і по модальностям, це був би класний крок. Це військові бази?
на території цих країн американських? Ні, ну, військові бази нам поки що до того далеко. Я не думаю, що хтось тут готовий військову базу відкривати. Це зміст угод з цими країнами, союзниками, ну, поза альянсом. З ким як? В Ізраїлі немає військових баз Сполучених Штатів, але є склади, наприклад, їх. В Південній Кореї є, наприклад, але Південна Корея є союзником. Тут складніше. З кожною країною там свої модальності. Плюс, наприклад, між Японією і Південною Кореєю співпраця Сполучених Штатів також мала дуже серйозні відмінності. І тільки нещодавно між цими двома країнами було встановлено швидкісний секретний зв'язок. Ці країни між собою комунікували тільки через Сполучені Штати, через складний історичний контекст. Тобто є своя специфіка в кожному контексті. І сказати сліпо, що можна скопіювати якісь з них, ні, не буде. Ключовий момент тут, власне, те, щоб ми на крок пішли далі, ніж договори з іншими країнами чи ні. В цьому інтрига. Я не знаю на сьогодні, чи вдасться цього досягнути, але це було б дуже добре. І я думаю, що зараз вікно можливостей для цього. Власне, тут сконцентрувати зусилля на тому, щоб це було альтернативою запрошення наразі, це було б достатньо добре. Що це для нас дає? Це дає більшу інтегрованість зі Сполученими Штатами і гарантовані програми співпраці, зокрема, конкретні гроші під них. Під конкретне озброєння, під конкретну кооперацію виробництві цього озброєння і під конкретні програми підтримки у випадки кризових ситуацій. Наприклад, додаткові воєнні потреби, додаткові напади зараз чи в майбутньому, інші виклики, які ми не зможемо подолати самотужки. Це було б для нас дійсно проривним рішенням. Ви згадали про виборців, і що рішення Байден, зрозуміло, що в передвиборчу кампанію він оглядається на виборця в першу чергу свого. І я згадала про 50 мільярдів, які він пропонує Європі погашати для України, погашати за рахунок прибутків з активів російських заарештованих суверенних активів. Це такий торг, такий бізнес, можна сказати, так? А які шанси, що Європа на це піде? Для Європи це був би оптимальніший зараз вихід ситуації, якби не було фактору Угорщини. Для Європи зараз проблема подолати позицію Угорщини, перш за все. Тому що Європа не згодна на конфіскацію російських суверенних активів. Через щоб не створювати прецедент? Це може бути прецедент, а Європа наразі акумулює гроші з дуже багатьох різних країн, саме як стабільне місце, де вони їх зберігають. І якщо російські будуть конфісковані гроші, то арабські, азіатські гроші тощо з Європи почнуть відтікати. А це серйозний удар по іміджу і фінансовій стабільності Єврозони. На це не підуть. Принаймні поки що. І механізму якогось, який би зменшив ці ризики, поки не знайдено. Окрім як якраз видачі кредиту. Але в Європі видавати цей кредит не зовсім згодні, тому що в такому випадку це все-таки опосередкована конфіскація цих активів. Але якщо цей кредит видається в іншій юрисдикції, і при цьому в Європейському Союзі конфісковується лише надприбуток з цих грошей, і він направляється на погашення цього кредиту, то це може бути точкою виходу, яке буде сприйняте і Центробанком, і фінансовими структурами всіма Європейського Союзу, які відповідають якраз за фінансову стабільність. І при цьому це політично може бути прийнятним. Треба лише подолати позицію Угорщини. Щоб він знову вийшов під час голосування. Або пряник, або батіг. І нещодавно з Бельгії ми знову почули про 7 статтю статуту Європейського Союзу, договору про Європейський Союз, власне, яка забезпечує можливість блокувати право голосу країни-члена ЄС, якщо воно обґрунтовано порушує цінності Європейського Союзу. Азійський регіон, і знову повернемося до Філіппін, Індонезія, Сінгапур. Чим ми можемо бути цікаві їм і в такій складній, в кризових відносинах нині вже з Китаєм, тому що наш президент вже відкрито заявив про те, що Китай не тільки там допомагає вторинними підсанкційними товарами Росії, але і намагався зірвати саміт глобального миру. На чому може базуватися наша співпраця? Зараз зрозуміло, що турне президента Зеленського перш за все покликано цілі забезпечити явку на саміт миру. Це топ-1 тема. Два. Візит Філіппіни, ми про нього почули, що він таки відбудеться в момент, коли Китай відмовився від участі в саміті миру. Я думаю, що це не дарма відбулося саме так. Я думаю, що Україна до останнього моменту притримувала поїздку на Філіппіни, чи летіти, чи не летіти, тому що Філіппіни є одним з
одної з країн, у якої складні відносини з Китаєм. Зокрема, в них територіальні спори, зокрема, постійні проблеми в Південно-Китайському морі. Погрози з боку Китаю. Погрози, напади на кораблі філіппінські, відганяння їх в спірних територіях, багато чого різного. Це напружені відносини. І візит туди Філіппіни президента України, це була демонстрація і партнерства зі Сполученими Штатами з одного боку, а з іншого боку і трішечки уколка Китаю за те, що він відмовився їхати на саміт миру, того, що Україна тоді може включатися в більш активну підтримку лідерства Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні. Для нас, може, це дещо дивно прозвучить, але образ України, він достатньо позитивний і симпатичний в Тихоокеанському регіоні, і образ президента Зеленського є достатньо сильним. Україна – це зараз символ незламності. І поїздки президента України в ці країни – це елемент, зокрема, іміджовий і, можна сказати, геополітичний, символічний допомоги Сполученим Штатам. Бо у Штатів подекуди не настільки позитивний імідж, як у України в цих країнах. І цей елемент, це може бути наші домовленості з Сполученими Штатами і допомога, власне. Вони допомагають нам, ми допомагаємо їм. Особливо на тлі всіх цих складних відносин Тихоокеанського регіону. Чому цим країнам це потрібно? Перш за все, продовольча безпека. Україна, зараз російсько-українська війна, це про продовольчу безпеку, про енергетичну безпеку. Ці країни всі дуже чутливі до цього питання. Другий момент, вже більш концептуальний. Україна, український спротив, це без пафосу, дійсно, чи не єдина точка на сьогоднішній день в світі, яка убезпечує світ від початку глобальної війни. Бо або в Україні зазнає краху міжнародне право і буде продемонстровано його недієздатність, відсутність сили у права, або навпаки, у випадку перемоги України і неперемоги Російської Федерації, скажімо так, не поразки України, буде продемонстровано, що міжнародне право все ще списувати не варто, і міжнародна система здатна, якщо не долати ризики, то принаймні не посипатися. І, відповідно, тоді агресори поки що мають стримуючі фактори для того, щоб агресувати не тільки Китай, але і інші. Всі ризики, судячи по економічним розрахункам, логістичним, де зараз торгівельні шляхи проходять тощо, показують на те, що відкидати ідею того, що глобальна нова війна, хто скаже, третя світова, четверта світова, почнеться не з європейського континенту, а з Тихоокеанського регіону, я би не став. Китай відкрито заявляє про те, що міністр оборони, наскільки я пам'ятаю, заявив, що Китай готовий воювати. І ми дивимося на ситуацію в Україні, пояснюючи нашим партнерам, що дивіться, якщо Україна посипеться, то вам прийдеться воювати, тому що Російська Федерація піде далі, а в неї немає інших варіантів, вони підуть далі за інерцією. І ми забуваємо про те, що рівно під цією димовою завісою піде далі Китай і інші гравці. І ці країни чудово розуміють, що у випадку, якщо Україна посиплеться, то їм, чесно кажучи, байдуже на активність Росії, але вони розуміють, що цим скористається Китай, і, власне, в їх регіоні почнеться як мінімум регіональна, як максимум глобальна війна, яка матиме серйозні наслідки. У Китаї немає добросусідських відносин майже ні з ким навкруги. В нього з усіма проблем, починаючи від Японії, і проходимо по всьому напівколу до Індії. Може, тому вони і не їдуть на глобальний саміт миру. Вже хочу з вами про це поговорити, але коротку інформацію перед тим. Глобальний саміт миру, організований Україною, відбудеться вже за тиждень, 15-16 червня, на швейцарському курорті Бюргенштокк. Щоб забезпечити участь якомога більшої кількості лідерів, формулу миру президента Зеленського довелося звузити з 10 пунктів до 3. Йдеться про забезпечення ядерної та продовольчої безпеки і звільнення полонених. А вже після цього може відкритися шлях для підготовки обмежених переговорів із залученням російських чиновників, пише видання «Блумберг». Сьогодні багато буду на «Блумберг» посилатися, але перед тим хочу вашу оцінку представників, хто представлятиме Сполучені Штати Америки. Це віце-президентка Камала Гарріс і радник з питань безпеки Білого Дому Джек Саліван. От цікава, яка фігура тут символічна, а яка така, знаєте, вагома, змістовна, практично? Ну, зрозуміло, що Камала Харріс – це по політичним питанням, а Саліван – це по прикладним питанням. І, власне, профільний радник – це Саліван, і він в даному випадку репрезентує змістовно президента Байдена. Але символічно-політично, зрозуміло, що віце-президентка і таким чином демонструється рівень того, що цей саміт для Сполучених Штатів є важливим, і вони не те, що не ігнорують його, і те, що не приїжджає президент Сполучених Штатів, це не означає, що для них він не важливий. Тому тут чітко роль розподілення. Явка на саміт, подивимося, якою буде. Зараз
107 країн, наскільки 107 країн, 107 країн міжнародних організацій підтвердили. З них 90 з копійками – це країни і плюс міжнародні організації, а-ля Європейський Союз, ООН, ОБСЄ тощо. Я єдине, що зараз суперечливо би річ сказав, але можливо зараз було б для України і мудрішим навіть пожертвувати явкою частини держав на догоду тому, щоб не вихолостити прикінцеві комюніке і порядок денний. А що означає пожертвувати? Є низка країн, які, власне, є тими, хто орієнтований на Російську Федерацію більшою чи меншою мірою. Тобто ви маєте на увазі, що вони на не Китай, підпишуть? На Китай, які готові, грубо буде сказано, торгувати своїм голосом на догоду державам, які, з якими їх інтереси, скажімо, для них мають високу вагу. І, власне, позиція цих держав стосовно порядку денного саміту і стосовно комюніке, під чим вони готові підписатися, вона є значно відмінною від того, що відповідає очікуванням України і що є узгодженою, скажімо, і спільною позицією більшої частини країн-учасників, для яких міжнародне право не є пустим звуком і для яких важливо, щоб саміт миру став шляхом до наділення силою міжнародного права, а не тільки кроком до створення мір довіри в потенційному коли-небудь діалозі з Російською Федерацією. Це вже говорячи термінологією професійною. І ці країни зараз, зокрема, викручують руки і виставляючи свої вимоги чи свої пропозиції ультимативні стосовно того, під чим вони готові підписатися. Інакше вони не приїдуть. Я думаю, що можна було пожертвувати частиною цих країн їх участю для того, щоб не вихолостити сам саміт і не закласти мін під майбутнє саміту миру. Бо він може бути як частиною рішення, так і, власне, якщо він мутує у формат звузений виключно до російсько-української війни і до того, як, власне, коли-небудь Росії і Україні домовлятися, то в такому випадку він може стати частиною проблеми. Бо це два абсолютно протилежних підходи і парадигми до сприйняття російсько-української війни. Саміт миру задумувався як елемент архітектури по поверненню сили права на противагу праву сили. Ми, власне, наразі є жертвою подвійною. З одного боку, російської агресії, а з іншого боку, тому що міжнародне право і система забезпечення колективної безпеки світова виявилася імпотентною перед російською загрозою. Ні убезпечити, ні зупинити, ні відреагувати адекватно не змогла. І ми, як жертва нападу бандита, відстрілюємось. Єдині, хто почав відстрілюватись, а не склав лапки. І ми кажемо, а де поліція? А де спецназ? А де прокурор? А де всі інші? Ну, ми-то, звісно, боремося, але має бути. Ми платили податки, ми були країною зручною всім, ми не порушували міжнародного права, ми не мали територіальних претензій ні до Росії, ні до кого сусідів. Ми були найкомфортнішою країною для всіх, ми дотримували всіх правил співіснування. Де, власне, поліція, за яку ми платили? А поліція виявилася у вигляді ООН то, що є недієвою. І один підхід – це російсько-українська війна як злочин, де є агресор і жертва. І в такому випадку діалог, він можливий або вже після того, як агресора зупинили, для того, щоб знайти способи дипломатичні для притягнення до відповідальності, для того, щоб зменшити якісь вугли гострі, то, що відновити після цього кращий мир, ніж він був до цього. А є другий підхід, що це стандартна війна-суперечка, в якій є сторона один, сторона два, які щось не поділили, ескалювалися і дійшли до війни, як до способу вирішення свого конфлікту. Так от, в саміті міру філософія лежить така, що немає конфлікту в нас з Росією. Ми не сперечалися за щось. Росія визнала нашу територіальність, ми визнали їх територіальність. У нас був договір з ними про дружбу, в них був договір з нами про дружбу, підписаний з обох боків. Ми всі визнали статут ООН, ми визнали все. Це просто напад і агресія. Це злочин. Хочу ще встигнути розпитати вас. Саудівська Аравія. Я так розумію, це про неї казав наш президент. Кажучи, що Китай відмовляє і країни брати участь у глобальному саміті, Саудівська Аравія, яка не буде брати участь, і тут я згадую статтю у Bloomberg, який пише про те, що восени саме в Саудівській Аравії можуть бути проведені, знову ж таки, саміт чи конференція, де будуть обмежені переговори з Росією. Коротко. Тепер не факт. Чому? Що вони будуть там. Чому? Є багато інших хороших столиць, де вони можуть відбутися. Анкара також дуже хотіла, щоб це відбулося в них. Є Аман, який допомагає Україні. Але ці переговори реальні? Катар, верніше.
переговори, вони не в рамках переговорів, а як консультації, коли світова спільнота покладе перед Росією узгоджені декілька елементів майбутнього там врегулювання або навіть неврегулювання. Якщо ми подивимося на ці три пункти, які зараз обговорюються: ядерна безпека, продовольча безпека, судноплавство і обмін всіх на всіх полонених, утримуваних осіб, депортованих, вивезених, викрадених дітей, то жодне з них трьох не стосується завершення російсько-української війни. Це лише стосується наслідків і мінімізації цих наслідків і безпеки світу в рамках російсько-української війни. Ці три питання, якщо вони будуть узгоджені, вони потім будуть покладені перед Росією для того, щоб, знаєте, потикати палкою і дізнатися, ну що ви там живі, як ви готові до діалогу взагалі, гіпотетично ні. От якщо ви ці хоча б три питання приймаєте, по яких світ домовився, ну тоді принаймні з вами взагалі діалог можливий. Якщо ви відкидаєте і ці три абсолютно вегетаріанських питання, які не стосуються ані завершення війни, ані територіальної цілісності, ані безпеки, ані війська, ані геополітики, ані нічого, то власне про що з вами говорити? Пане Леже, дякую вам за цікаву розмову. Не все встигли, тому приходьте ще, будемо раді вас бачити. Це був Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості.